який страх був у влади, бо надазовські греки вони жили в Надазов'ї. Радянський Союз не межував з Грецією, щоб, наприклад, Були думки про те, що греки були захочуть відділитись, так? Так, Не було таких думок, так, звісно. таких думок не було. І все одно із надазовських греків було страчено майже 6,5 тисяч. Це те, що можна було підрахувати. Привіт, це подкаст «Мовне питання» і я його ведуча Богдана Романцова. Подкаст створено спільно Ukrainerom та House of Europe за підтримки Європейського Союзу. У цьому подкасті ми зустрічаємося з активістами, мовознавцями, поетами та говоримо про загрожені мови України. Що це за мови? Як вони опинилися під загрозою зникнення? Як нам цьому запобігти? А головне, що це дасть українській культурі? І поруч зі мною Афіна Хаджинова, грецька філологиня і членкиня організації «Надазовські греки, уруми та ромеї». Вітаю! Дякую, що прийшли. І хочу почати з вашої родини, тому що родина – це відображення спільноти. Якою ви пам'ятаєте грецьку спільноту у вашому дитинстві? Яка мова лунала, про що говорили? От як це було? Вітаю, дякую, що запросили мене поговорити про те, що мені болить, і про мою рідну, мою материнську мову ромейську, і взагалі про нашу культуру і наш народ. Я народилася в сім'ї надазовських греків. Мій тато Хаджинов Едуард Валентинович, він був родом з Ялти, звідки була його мати, моя бабуся Ліда, і його тато був родом з села Чермалик. І так як його батьки були з різних сел і розмовляли різними діалектами ромейської мови, то вони важко розуміли одне одного, і тому в побуті використовували російську мову. І мій тато виріс із ідентичністю надазовського грека, ромея, але він не володів діалектом. Моя мама Хаджинова Олімпіада Кузьмівна, вона народилася в Сартані, і оба її батьки, мій дід Кузьма та бабуся Рая, вони розмовляли одним діалектом, вони спілкувалися виключно ромейською мовою вдома. І всі мамини брати та сестри, подруги використовували ромейську мову в побуті. І зараз ще використовують. Я була знайома з мовою тільки на слух. Я не розуміла її, але дуже розуміла свою ідентичність. І мені мама розказує, що коли я народилася, то записували деякі дані про мене. Я була немовлям, я ще не говорила ніякою мовою. І її спитали, яка рідна мова у дитини. І мама сказала ромейська, грецька. Тоді все називали грецькою мовою, не розділяли грецька, урумська, румейська. І мама сказала, що грецька рідна мова дитини. І службовиця спитала, а чому не російська? Мама сказала, тому що моя мова грецька. І все одно, але уявіть, я не розмовляла ще ніякою мовою, і мене записали як російськомовну. Типу, дитина говорить звуки, які схожі на російську. Це дивовижно. Чи правильно я розумію, що в ромейській мові близько 5 діалектів, і вони настільки різні, чи прям 5 діалектів, і вони настільки різні, що носії одного діалекту не розуміють іншого? Вони настільки лексично віддалені? Я би сказала, що всі вони мають одне походження, і дійсно вони різні за звучанням, за вимовою деяких слів, деякі слова можуть відрізнятися, назви якихось побутових речей, страв, вони можуть відрізнятися. Якщо розмовляти повільно
І якщо сконцентруватися, то можна зрозуміти одне одного. Але ж ви розумієте, що люди йшли найлегшим шляхом, і як мої бабуся і дідусь, і якщо вони, наприклад, працювали там в колхозі чи в совхозі, як мій дідусь, він був бухгалтером і спілкувався з багатьма людьми, які не розуміли румейську мову, то так вони спілкувалися. Взагалі, а, греки в Надазов'ї були дуже заросійщені, і це почалося ще в 19 столітті, і я думаю, що у нас буде нагода сьогодні ще поговорити про це. Обов'язково. І я читала, що були спроби кодифікувати діалекти якось лексично принаймні. І я читала про дослідницю ромейської літератури і фольклору Касандру Констан, яка працювала над складанням словника сартанського діалекту, але не закінчила цю роботу. Якою мірою діалекти, в принципі, кодифіковані? Є словники, є підручники, можливо, якісь лексичні дослідження, чи поки ні? Так, у нас було багато спроб кодифікувати і якось узагальнити наші діалекти, але ми не можемо відмінити те, що їх 5. І вони поділяються за регіонами, де вони а, використовуються. І це почалося не тільки в Надазові, це почалося ще в Криму, коли греки населяли. Хтось на узбережжі жив, Ялта, Гурзуф, хтось жив в степовій частині, хтось жив в гірській частині. І вони не перетиналися багато між собою. Це були закриті спільноти. Вони могли перетинатися, наприклад, з кримськими татарами. Тобто, хто жив поруч, і таким чином, утворювалися ці діалекти. Моя мама, наприклад, розмовляє сартанським діалектом. Я його розумію, але я його почала розуміти, коли сама вивчила новогрецьку мову, тому що, а, е, я би так сказала, це моя власна думка, що десь на 40-50% я можу розуміти, знаючи новогрецьку мову, але не все, тому що у нас ми жили відокремлено від материкової Греції. Наші зв'язки доволі далекі від Греції. Це тисячі років. Це тисячі років. І наша мова, вона самобутна, вона унікальна. І, знаєте, не можна обрати якийсь один діалект і зробити його правильним для всіх, тому що це натуральний процес, і люди звикли спілкуватися. Наприклад, в Надазовській Ялті спілкуються більше, у них більш м'які звуки, мова більше співзвучна з новогрецькою, як для мене, це моя власна думка. Моя мама, коли чує ялтинський діалект, вона його не розуміє. Угу. Але знаючи новогрецьку, можна, якщо повільно зрозуміти всі діалекти, чи це все ж дуже залежить? Це все дуже залежить від того, чи людина хоче зрозуміти, чи вона має відкрите бачення. Тобто, наприклад, греки, які приїжджають з Греції, вони можуть чути деякі слова, наприклад, в народній пісні, деякі слова, деякі фрази, І зрозуміти, і правильно? зрозуміти, але вони можуть зрозуміти фрази і слова, вони можуть не зрозуміти Загалом змісту, загалом зміст цього твору. Так. Мгм. Це дуже цікаво. От ви згадали часи, коли греки мешкали на території Кримського ханства, але ж був оцей процес великого переселення в 18 столітті за наказом Катерини II. І я хочу запитати, як це вплинуло на долю греків і як вони розуміють цю подію, як вони до неї ставляться, в принципі?
Ну, перш за все, я хочу наголосити, що не завжди там було Кримське ханство, там були і візантійські часи, е, стародавні, а, міста, поліси, Греки там як були раніше. так, і протягом багатьох десятиліть і століть ця подія подавалася, як добровільне переселення греків, тому що вони, утискалися кримськими татарами в Криму. Але сьогодні ми маємо інші джерела, а, і іншу історіографію, яка відокремлює ось ці, російські наративи, і ми можемо зробити висновки, що це не було добровільне переселення. Я особисто читала, це було навіть не дослідження, це збірка, документів тих часів. Людина, яка працювала у всіх можливих архівах і збирала ці свідоцтва, історії, переселення іноземних греків. І люди, ем, греки повставали проти переселення. А А, можна було залишитись, якщо ти був проти, от сказати: "Ні, я ні, не поїду"? ні, вони не могли залишитися. Ті, хто повертався, тобто їх, погрузили, на ці брички, взяли деяких тварин, цих свійських, Мгм. деякий посуд, ну, все, що було потрібно, все, що вони могли з собою взяти. І, а цей, шлях тривав, майже 2 роки, з зупинкою десь в нинішній Дніпропетровській області між річками Молочна і Волча. І я читала в цих документах, це не здогадки якоїсь людини, це документи архівні. І вони кажуть, що люди поверталися і їх, навіть деякі приймали мусульманство, і щоб ідентифікувати себе як, наприклад, кримські татари, щоб Щоб не їхати, залишитися в так? Криму. Так. І вже коли навіть в Приазов'я вони приїхали, це, доволі незвично мені було це читати. Одну жінку покарали за те, що вона, нібито підговорювала людей повертатися в Крим, Мгм. тобто наводила смуту в румейській, в румській спільноті. Е, Дуже дивні дива ставалися, так. І, це переселення завжди подавалося як благо від Катерини II для надазовських греків, щоб зберегти їх, визволити від, притискань кримських татар. Але сьогодні ми розуміємо, що це було насильницьке переселення, і незважаючи на те, що, митрополит Ігнатій, який був нашим духовним наставником, він, домовився про деякі пільги для греків, все одно не всі люди були задоволені. Це була велика трагедія для людей, тому що, уявіть, вони жили віками, тисячоліттями на кримській землі. Там залишилися могили їх, пращурів, там залишилися їх домівки, вони там, обробляли землю, займалися тваринництвом. І, я не можу уявити, що вони, добровільно все це покинули. Я так уявляю, що їм подали це під якимось дуже, гарним, приводом. Мгм. М, так Як ска захист, так? так, так. Люди ж здебільшого були неосвічені. Це були прості селяни. І їм, мабуть, їх було легко, переконати
що це для їх блага. І я хочу сказати, що мій батько, він написав вірша про переселення греків з Криму в Надазов'я, і я би хотіла частинку його прочитати Так, будь вам ласка. українською мовою, щоб ви зрозуміли, яка трагедія це була для нашого народу. Вірш називається «Остання батьківщина». Куди нас новий Мойсей веде? Де та обітована земля, і на кого ми лишаємо тут могили предків, і землю, яку ми пестували тисячі літ? Рідне вогнище згасне, його духи помчать у розпачі, в гірські печери, оплакуючи свою долю і долю своїх господарів. Сплеснули перші промені сонця, засяяли верхівки скель, які раптом, спинивши свою танцюючу ходу, замислились. А з ущелин, все наростаючи, почав летіти скорботний гімн. То румеї рушили в путь, щоб розпочати свій трагічний шлях. А що вони співають? Послухайте. Сьогодні чорне небо, сьогодні чорний день, сьогодні всі плачуть і гори говорять. Ридання. Ні, то вовчиця виє, діток своїх утративши, то крик орлиці, тяжко пораненої в бою. І йшли румеї, лишаючи по дорозі могили. 5000 їх зосталось у путі. І йшли, і бережно везли вогонь, узятий від рідного вогнища. І це вогнище стало символом нашого народу. Я хочу запитати про митрополита Ігнатія, про якого ви вже згадали. І я читала в одній зі статей, що він намагався зберегти самобутність надазовських греків і запобігти їхній асиміляції із росіянами. Яка роль церкви у цей період у збереженні самобутності, і чи вдалося запобігти, врешті-решт, цій асиміляції? Дивіться, я вже згадувала, що митрополит Ігнатій домовився з імператрицею Катериною II про пільги для греків, які переселялися. Але ж ви розумієте, що переселялись не тільки греки, всі православні були виселені, і грузини, і армяни, і болгари. І він був духовним наставником для всіх християн Криму. Він був призначений Грецькою православною церквою і був митрополитом Готським і Кефайським. І наші православні в Криму, вони сповідували грецький православний обряд. І коли вони перебралися в Надазов'я, осіли там, ще деякий час, поки був живий митрополит Ігнатій, вони ходили в грецьку церкву. Грецька церква була взагалі віра була об'єднуючим елементом і між румеями і урумами, тому що уруми – це тюркофонний народ, але вони православні. І коли помер митрополит Ігнатій у 1786 році, ще деякий час грецька церква функціонувала в Надазов'ї. І вже в 1788 році з Росії були прислані російські священники, і тоді вже всі церкви були переведені на церковнослов'янську мову, і потім на російську, і вже віра перестала бути об'єднуючим фактором для румеїв і урумів, як осередок їх мови, де вони чули служби і молитви грецькою мовою. Я пам'ятаю, моя тітка, їй 95 років, вона ще жива, але грецькі молитви і навіть «Отче наш» саме грецькою мовою, не румейською, ще, тобто моя тітка Угу. пам'ятає, що її бабуся Угу.
читала «Отче наш» грецькою мовою. Вони не знали цих слів, це були непритаманні їм слова. Це звучало як щось зовсім іноземне для них, так? Е, Це для них, вони знали, що це «Отче наш» грецькою мовою, але це були слова не з ромейської мови. Угу. Але вони використовували цю молитву грецькою мовою, тому що ось ще з 18 століття ця молитва дожила до початку, майже до середини 20 століття. Мгм. Так. Чи правильно я розумію, що в 19 столітті духовенство себе уже не асоціювало із надазовськими греками, а більше тяжіло в бік цієї російської спільноти? Так, абсолютно так. Не то, що тяжіло в бік російської спільноти, вони були російськими священниками, і служби велися так, російською мовою. Який був статус румунської мови у Радянському Союзі? Чи можна було вчити в школі, чи були якісь курси сприяння цьому, чи радше її кудись там на задній план потихеньку відсовували? Ну, якщо ми беремо період до Другої світової війни, після революції, коли утворився Радянський Союз, то наприкінці 20-х років, початку 30-х був період коренізації. Це стосувалося всіх мов національних меншин. В Радянському Союзі була така політика, щоб підтримати ці мови, щоб виховати національні еліти. Знаєте, нас греками почали називати росіяни, тому що в нашій мові немає слова елін, наприклад. У нас є слово румей і слово урум. Якщо ви прислухаєтеся, то вони мають один корінь рум. Це римляни православні. І на румейському діалекті назва народу і мови звучить як румеї і мова румейська. І на урумській це тюркська вимова слова румей урум. Мгм. І для викладання в школах в період коренізації були запрошені вчителі з Греції, із Кіпру. І це були переважно комуністи, люди, які підтримували комуністичну ідеологію. І незважаючи на це, під час грецької операції деякі з них були заарештовані і страчені, не дивлячись на їх комуністичні погляди. А в цей період коренізації викладалась не тільки мова грецька в школах, а і були відкриті редакція, типографія, випускалася газета «Колективістіс» В Маріуполі, в правильно я Маріуполі знаю? румейською мовою. Випускались журнали Ніотіта, молодь, Піонєрос, піонер, розумієте, колективістіс це колгоспник. Звучить, до А, речі, краще, ніж колгоспник, якщо чесно. так, так. Я вчула в цьому якийсь Я, такий фльор благородства. я теж спочатку не асоціювала колективістів з колгоспником, але це так і є. І в цей період був утворений також грецький театр. З'явилися або стали відомими люди, які пишуть поезію румейською мовою. І, скажімо так, головною постаттю того періоду був Георгій Костоправ. Він був поет, він був вчитель, він був редактор, він був все. Це дуже неординарна людина була, і він теж був заарештований і страчений під час грецької операції. Я читала, що Костоправ працював над кодифікацією мови, але при цьому ця робота не була завершена. Як некодифікованість мови впливала на літературу?
Я вже сказала, що у нас було 5 діалектів, і вони є. І за часів, коренізації, так, Костоправ сам, намагався використовувати декілька діалектів в своїй поезії, яку він писав, свій малоянісольський діалект і, сартанський діалект. А, але, з одного боку було, а, важко, що, а треба було знайти одну мову, яка б була доступна всім, а, ромеям. Коли вони видавали газети, журнали і писали свої поезії. З іншого боку, розмаїття, було, теж надавало, яскравості нашому народу, і, а це цінно, що люди берегли. Це скарб, будь-яка мова, будь-який діалект це скарб, і зараз, вчені і науковці, активісти працюють над тим, щоб зберегти ці діалекти. А, і я хочу сказати, що під час коренізації, було прийнято рішення використовувати грецький алфавіт для написання румейської мови. І це було написання фонетичне, і мені, як, філологині я володію грецькою мовою, я знаю грецький алфавіт, але мені дуже важко читати ці тексти, тому що, це не притаманна, ні грецькій літературній мові, транскрипція, ні румейській. І це дуже штучно, але вони намагалися щось робити. Зараз наші мовні активісти, іншу транскрипцію грецьким шрифтом, пропонують, і вона, більш зрозуміла. Більш логічна, тому що вона відповідає, тим, орфографії, граматиці, нашої мови. І я, хотіла б, прочитати вам зараз, якщо ви мені дозволите, вірш, Георгія Костоправа. В ті часи, ви знаєте, неможливо було вижити таким людям, як наші поети, бо, без того, щоб написати вірші про патріотизм, про Леніна, про комуністичну партію. І інколи ми відкриваємо книжки, а там всі такі вірші. І дуже складно вибрати щось ліричне. І, ось моя мама, перелопатила, дуже великі архіви, щоб знайти декілька віршів, які увійшли у збірку, яку мама випустила до 100-річчя Георгія Костоправа. І я вам зараз, покажу книгу і Так, прочитаю так, вірш. будь ласка. Як я розумію, саме з Георгія Костоправа почалася сучасна румейська література. То можемо говорити, що він один з родоначальників. І мені цікаво, в якому стилі він пише, яка це поезія, наскільки вона близька, наприклад, до української поезії наших 20-х, бо, власне, в той час писали Рильський і Тичина. Ви знаєте, це просто гарна поезія. Мгм. Уявіть, що, румейська мова, вона існувала тільки в побуті і у фольклорі, у вигляді пісень, казок, деяких, поговорок, Мгм. і писати літературною мовою було дуже важко підібрати слова. Інколи, коли я читаю, наших румунських поетів, я, поражаюсь, де вони знаходили ці слова, щоб, перекласти Шевченка, щоб перекласти Лесю Українку румейською мовою. У нас все це є. Навіть слово, о полку Ігоревім перекладено, румейською мовою нашим, вже, 20-го сторіччя, поетом,
Леонтієм Кир'яковим. А чи доводилось їм придумувати якісь слова? Бо у нас в 19 столітті була ціла течія, там Олена Пчілка, наприклад, придумувала слова, коли їх бракувало. Чи був оцей процес? Скоріше вони запозичували з новогрецької мови Угу. такі слова. Так, так. Але а, знову ж таки, я вам скажу, коли я не володіла ще новогрецькою мовою, я нічого не розуміла. І ще, щось хочу сказати, може, це не на це питання відповідь. Я вже згадала Леонтія Кир'якова, який жив в 70-80-ті роки і помер в 90-х. А, Він писав румейською мовою. Я знала його як румейського поета, і він був двоюрідним братом моєї мами. Набагато старшим, але ми були родичі. І ось коли мені було десь 10 років, нас зі школи повели в Палац культури на зустріч з поетом, грецьким поетом. І це виявився Леонтій Кир'яков. І він стояв на сцені, ми діти сиділи в залі, і він читав вірші свої українською мовою. І я, коли прийшла додому, я спитала маму, ось розказала, що ми були на зустрічі з поетом, і чомусь він читав вірші українською мовою. Спитала, чому? А не румейською або російською. І мама, знаєте, що мені сказала? Це були 80-ті роки. Мама сказала: ну ми ж живемо в Україні, тому вірші перекладаються українською мовою. І, до речі, в ті часи це був єдиний шлях для наших поетів видаватися, це перекладаючи вірші, свої румейські вірші українською мовою. Звісно, що вони не самі перекладали їх, або не всі перекладали. Перекладали деякі відомі українські поети. І у нас був поет Дмитро Демерчи з Ялти, і він був український поет. І ось він перекладав наших румейських поетів українською мовою. Ну, зараз повернемось до Угу. Костоправа. Я прочитаю, це улюблений вірш моєї мами, він дуже ліричний, про любов, яка промайнула, наче гроза. Щоб ви почули, як звучить румейська мова, написана Костоправом. Вона мені повністю зрозуміла, хоча він був з Малої Нісоля. Саганах. Фенгос, астри сапера, нихта фосеро, гопотизу талогом потамінеро, хашерлайсин анемос, філа хамеши, енатна апаномас, мірсин товроши. Пастосірт пущазепсен та псіла дендра, то страпіста сінефа, чахіпсен макра. Та сільвейс сорефтане, лорія стотенях, тинчка паргоревкане, еркет саганах. Фенгос, астри сапера, нихта фосеро, лалашев сме анемос, хліцко, триферо, п'ян і ріжко анемос, та нихтом та стис. Пуврішкасе, філіму, тисепу, фукрис, гуангево тономас, меткардіям всфіх, каthаро, азмонето, протоси вдалих. Пую ітон оморфо, санавтот сільві, флоєрокі азвіхто, санавтот страпі. Пую паном ещепсен, санхлєро путах, кістозісмом перасен, санту саганах. Нічого не зрозуміло і дуже красиво. Ну, я намагалась прочитати, щоб вам сподобалось. Дуже виразно. Про що цей вірш, крім того, що це любов, яка промайнула як гроза? Дуже поетичний, майже гомерівський якийсь такий стиль. Там Це якась вірш, любовна історія так, між. це вірш про спалах почуттів, про першу ніжність між людьми, яка промайнула. І, ну, як часто буває між молодих людей, любов приходить і уходить, і як гроза, яка прийшла,
і пішла, і знову сяє сонце, і ми йдемо шукати нову любов. Якось так. Це Так, як у щоб Ліни Костенко є, як пощастило дівчинці в 17, 17 гарних неповторних літ. І там теж сьогодні є любов, але завтра Мгм. буде якась інша любов. Так. І така Мгм. мене завжди засмучував цей вірш в Мгм. дитинстві. Мені здавалося, що любов в 17 – це любов назавжди. Але Мгм. бачите, все змінюється. Я читала в статті дослідниці Юлії Кутної, що Костоправ також намагався вибудувати українсько-грецькі зв'язки для того, аби мати можливість війти в літературу. Чи вдалося йому створити отакий діалог? Я вважаю, я так думаю, що малося на увазі скоріше радянсько-грецькі Угу, зв'язки. І я не думаю, що щось вдалося, тому що дуже швидко прийшов 37-й рік, і була так звана спеціальна грецька операція НКВС, коли були репресовані перш за все, ми, румеї і уруми, лише були обезглавлені. угу, Вся наша еліта була страчена. Почали вони з еліти, з тих самих поетів, вчителів, видавців, грецький театр. Тобто ті люди, яких вони ростили спочатку під час коренізації, потім вони їх всіх арештували, стратили, потім вони перейшли до звичайних людей. Мій якийсь там брат мого діда був конюхом, його репресували. Взагалі незрозуміло, яким чином вони обирали людей, і який страх був у влади, бо надазовські греки, вони жили в Надазов'ї. Радянський Союз не межував з Грецією, щоб, наприклад, ам, ам, були думки про те, що греки були захочуть відділитись, так, так? так, Не було так. таких думок, Так, таких звісно. думок не було. Як, наприклад, вони могли прийматися іншими регіонами, іншими національними меншинами, але зі сторони греків такої опасності не було. Угу, І все одно це із надазовських греків було страчено майже 6,5 тисяч. Це те, що можна було підрахувати. Але не існує жодної родини в Надазов'ї, яка б не постраждала і не загубила людей зі своєї сім'ї. Так, і це був великий удар по нашій культурі, по всьому. Ви розумієте, ми залишилися ні з чим. Тільки декілька молодих людей, які були дуже молоді на той час, і вони пережили і Другу світову війну, і воювали, і як Леонтій Кир'яков, і вже в 50-х-60-х роках вони почали писати. Так. Я читала, що понад 90% тих, кого арештували, були потім страчені. І це вражають відсотки, вражає кількість, зважаючи на те, що це не така велика спільнота. Якось пояснювали цей терор? Чи це просто був терор заради терору? Здається, що це був терор заради терору, і з одного боку греки, вони у них була можливість розвиватися як національній меншині зі своєю мовою, зі своєю культурою, і не було передумов для того, щоб так з ними обійтися. Ви знаєте, є дослідники і з приводу надазовських греків дослідження проводив Іван Джуха, теж надазовський грек. Він написав декілька книжок про грецьку операцію. Їх можна знайти і почитати, тому що це дуже великий труд зібрати всі ці архівні дані і зробити висновки такі,
правдиві висновки з всього цього. А, Це взагалі окрема бесіда про спеціальну операцію НКВС, так, про грецьку операцію. А кого ще, крім Костоправа, ми маємо знати із поетів, прозаїків того періоду, можливо, науковців? Кого ми втратили і кого варто вивчати? От дивіться, я вже казала, що моя мама до «Сторіччя Костоправа» ось цю книгу написала. А, Грецькі літератори, сучасники Георгія Костоправа. І тут ось ми відкриваємо і десь 16 поетів того часу, які яких треба пам'ятати. З них ось Діамандополо Аліка Ахілесович, він вижив, він не був репресований, і пізніше, вже післявоєнні часи, він присвятив своє життя, і його дружина присвятила своє життя, щоб створити румейський словник. І тому що надазовські греки були зросійщені, то це румейсько-російський словник. Так, він був виданий вже після його смерті, і ми їм користуємося, тому що у нас немає інших джерел. Так, я дуже часто його відкриваю, тому що я ж кажу, я не повністю володію діалектом. І інколи навіть моя мама, уявіть собі, це дуже велика книга, і навіть моя мама, яка вважається знатоком румейської мови і літератури, вона не всі слова знає. І цей словник Діамандополо, він охоплює всі 5 діалектів, і проти кожного слова позначено, до якого діалекту воно належить, якщо належить до декількох діалектів. Ось так. Так. От ви згадали поетів, і це дуже цікаво. Я читала, що багато було створено збірок, як індивідуальних, так і антологій, спільних видань. А як була справа із романами, товстими романами історичними? Чи була розвинена проза? Чи виходила, наприклад, вона у журналах, про які ви згадували? Чи все концентрувалось на поезії? Дивіться, проза була, але це не були епоси або якісь романи. Це були повісті, розкази, і вони видавалися. У нас була щас Ксенофонтова письменниця, і деякі більш сучасні письменники, і Кір'яков писав румейською мовою, Хорош писав румейською мовою. А Я не можу сказати, що є саме румейською мовою якісь великі як проза. Угу. Так, в більшості поезія, і я не знаю чому. Я не поет, і не можу сказати, чи це легко писати прозу, чи легше писати поезію. Я не можу Я думаю, сказати. прозаїк і поет скажуть вам різні відповіді на це Так, запитання. так, так. Для мене, мабуть, проза більш доступна, тому що я не поетеса. Так, але я дуже люблю ці вірші читати. Ну, саме моя мати привела мені цю любов до румейської поезії. Ми разом читаємо. Я записувала відео і виставляла у Фейсбук, де мама читає свої вірші. І ми з моїм другом Олександром Рибалко якось започаткували навіть флешмоб, щоб закликати інших людей читати вірші румейською, записувати відео і викладати у Фейсбук, щоб всі бачили, що мова жива. І ви знаєте, ми через цей флешмоб познайомилися з декількома молодими людьми, які стали невід'ємною частиною нашої спільноти. І ми познайомилися з Миколою Ахбашом, який зараз він
а, боронить нашу, країну. Він на сході України. Інколи, він по справах приїжджає в Київ, і ми буквально вчора з ним зустрічалися. Ми не бачилися 4 роки. І він склав і ромейську абетку. А І у паперовому вигляді, і, у відеовигляді, і працює над багатьма проектами зараз, щоб зберегти нашу спадщину ромейську. Чи є перекладені з ромейської книжки, які доступні українським читачам? От як нам ознайомитись з цією літературою найкраще? Так, я вам вже сказала, що, в радянські часи, у румейських поетів єдиний шлях бути виданими — це був шлях перекладу українською мовою. І я покажу вам зараз, одну книгу. Угу. Вона називається "Від берегів Азову". Це збірка румейських поетів в перекладі українською мовою. І я, скажу, що, м, тут є деякі відомі українські поети, які перекладали, і деякі, ось навіть Володимир Сосюра перекладав наших поетів. Іван Драч перекладав, Дмитро Демерджі. І в нашій сім'ї, в архіві нашої сім'ї зберігається така сама книжка, але з автографами всіх поетів, хто на той час, на початку 80-х років був живий. Вони всі залишили автографи, але це залишилось, на жаль, в Маріуполі. Там зараз живе моя мама, яка повернулась, коли було вторгнення, ми залишили Маріуполь, потім вона повернулась, тому що, її квартира збереглась, і там зберігся архів, і вона зараз ось сторожить архів. Маріуполь повернеться в Україну, Так, і, ми в це безумовно, архів повернеться до вас. Хочу також запитати вас про фольклор, тому що ваш батько зібрав понад 300 пісень. І мені цікаві теми, тому що фольклор, з одного боку, у всіх дуже схожий. Там є обрядові пісні, є плачі, є весільні пісні, але при цьому теми часто різняться. От що болить над азовським греком, про що вони співають? Дивіться, ми можемо розділити ті пісні, які збирав мій батько, тому що він не просто збирав пісні, а він, писав дисертацію. Це була наукова праця, і аналіз всіх текстів. Він проводив паралелі, із, грецьким фольклором, із українським фольклором. І, він поділяє, цей пісенний фольклор, який він збирав, на 3 групи. Перше — це історичні, де, оспівуються, історичні події нашого народу, такі як переселення з Криму або життя навіть і в самому Криму, коли вони жили поруч з кримськими татарами, з якими, до речі, не було, таких конфліктів, щоб треба було бігти від них. І, також, оспівуються в піснях, а, як наші, чоловіки були рекрутами в царській армії. В них звучить пам'ять про втрату батьківщини. Чи досі надазовські греки думають про Крим як про свою якусь первісну батьківщину, куди можна колись повернутися? Чи це радше такий просто історичний факт? Ви знаєте, ми завжди пам'ятаємо, що наша прародина — це Крим, Угу. прабатьківщина. Це Крим. Я, була вихована своїм батьком на, міфах, і легендах Криму. А, і я, ну, асоціюю себе так, корінням,
з Криму, я зустрічала деяких молодих людей, назовських греків, які брали своїх маленьких дітей і везли в Крим, знаходили селища, з яких їх пращури вийшли 200 і більше років тому, і показували їм ці місця, і розказували історію нашого народу, і своїх сімей. І мене це дуже дивувало, наскільки люди далекі від науки, далекі від літератури, пам'ятають про своє коріння і про своє походження. Так. Мгм. Наступна група пісень була обрядові. Які були обряди? Це були весільні обряди, це були народження дитини, це були поховання мурлої, ми називаємо плачі. Звісно, що до кожного обряду, як і в українському фольклорі, співалися якісь пісні. Ну і третя група пісень це ліричні пісні, побутові і деякі гумористичні, тому що ми ж такі самі люди, як і українці, які люблять поспівати, наприклад, коломийки, так, на весіллях. У нас є свої удрамайда, це теж такі е, шуточні пісні. А, Так, да, ось такі три основні групи. Чи багато сміються над азовські греки? Бо для українців, в принципі, сміх це щось дуже вітальне. Навіть перший літературний наш текст, написаний літературною українською мовою, він смішний і про смішне, його досі цитують жартома. Наскільки гумор, в принципі, характерний для вашої спільноти? Так, а вже ж ми полюбляємо гумор і анекдоти, і якісь жартівливі вірші. І наші поети писали жартівливі вірші, а, складали деякі анекдоти, як, наприклад, в будь-якій спільноті, в будь-якому народі люди глузують один з одного, так і у нас жителі одного села можуть глузувати з жителів іншого. І це дійсно а, смішно. І я вам скажу, що наш ось молодий поет Микола Ахбаш, якого я згадувала раніше, він пише дуже гарні такі байки. е, і українською мовою, і румейською мовою, смішні. І я коли спілкуюся по відеозв'язку з своєю мамою і зі своєю тіткою, вони насолоджуються, коли я їм читаю ці гуморески, і просять передати Колі, щоб він писав ще. Так, це притаманне всім нам. Так. Я знаю, що House of Europe підтримали двомовне румейсько-українське видання казок надазовських греків. Я хочу тут продовжити тему фольклору і запитати у вас, чи є у вас улюблена казка, може, з дитинства? Так, а вже ж мені батьки розказували казки, і вони були дуже різні. Але ж ви розумієте, що пройшло так багато років, і я пам'ятаю одну казку про півника, якого хазяйка послала до багатого сусіда якогось, щоб він попросив гроші. І цей багач наказав спочатку задушити півника, але той вижив, потім його втопити, він вижив, а потім наказав дати йому багато монет золотих, щоб він їх наклювався стільки, щоб аж задихнувся і помер. Але півник нахапався золотих монет і пішов додому, віддав, і сказав своїй хазяйці: ти мене прив'яжи до стулу і бий мене прутом, щоб я бігав і випльовував ці золоті монети. І так вона зробила.
і збагатіла. І коли її сусідка побачила, що та збагатіла, спитала: "Як ти це зробила?" Вона говорить: "Та от я прив'язала свого півника до стільця і поганяла його прутом, і він мені наробив тут, повипльовував золотих монет, ось так я збагатіла, і ти так зроби". Та пішла додому, прив'язала півника, ганяла його прутом, ну і до смерті заганяла. І так залишилась Бідний бідна. півник. Ну, така дійсність, що поробиш? Дуже шкода півника в цій історії, і сусідку взагалі не шкода. Чи знаємо ми, скільки зараз людей себе ідентифікують як надазовських греків? Я читала у тій же статті Олесі Яремчук про те, що на початку 2000-х на Донеччині греками себе назвало понад 75 тисяч людей. Що ми знаємо зараз про число надазовських греків? Дивіться, це цифра, яка виходить з єдиного перепису населення України, який був у 2001 році. І на Донеччині дійсно тоді було зареєстровано приблизно ось ця цифра людей, які ідентифікують себе греками. Але що таке греки? А, Ми з вами говоримо, що є уруми і румеї. Під час перепису не розділяються ці дві народності, тобто дві гілки надазовських греків. Ми не можемо сказати, що ось у нас стільки румеїв і стільки урумів. Ми не можемо сказати, коли питання у перепису про рідну мову, і ми говоримо грецька, то яка грецька мається на увазі? Мається на увазі новогрецька, давньогрецька, чи понтійська, чи румейська, чи урумська, бо в Україні проживають греки, які розмовляють різними мовами, і у них різна історія, як вони потрапили в Україну. І це просто греки і грецька мова. Коли ми кажемо про людей, які живуть в Надазов'ї, то ви ж розумієте, що в більшості це почалось після Другої світової війни, коли було багато змішаних шлюбів. Люди почали одружуватися, суспільство стало більш відкрите. Люди одружувалися з українцями, росіянами, з другими народностями, які проживають в Україні. І цей процес продовжується. Наприклад, в радянські часи у нас було написано в свідоцтві про народження батько грек, мати гречанка. Так? І все, ти 100% грек. Якщо батько грек, мати українка, то ти грек. Якщо мама гречанка, а батько українець, то ти українець. І ось так розчинялася наша національність і свідомість людей. Але як любили жартувати люди в Маріуполі, ми всі трошки греки. Ну, тому що ось так склалося історично, що всі перемішані, і це доволі цікаво, самобутно бути греком. Але не завжди так було. Тому що ви ж знаєте, що під час Радянського Союзу, вже після Другої світової, замовчувалося існування греків, ніхто не писав нічого. Мій батько, коли займався цією науковою працею, цим дослідженням, він був як під наглядом КДБ. Не можна було вголос розмовляти ромейською, ну, тобто незрозумілою КДБшникам мовою. А це, до речі, використовували, коли хотіли щось втаємничити і поговорити між собою? Не на вулиці, скажімо так, не в місті. В селі так, розмовляли. Але ж ви розумієте, коли це розмовляють люди, які не мають впливу на громаду, це одне. А є ж люди, які мали вплив,
як мій батько. Його шанували за його позицію, за те, що він, робив. Він спілкувався з багатьма людьми, з поетами, і на нього звертали увагу КДБшники, як і на інших людей. І звісно, що, ну, в сім'ї так, а, спілкувались. А А я вже ж, моя мама і зараз, я раніше, коли ще не було окупації, коли ми зустрічалися з маминими братами-сестрами, я завжди ставила камеру і записувала їх, як вони розмовляють на побутові теми румунською мовою, щоб зберегти, тому що я розуміла, що ми це втрачаємо. І зараз це продовжує робити мій брат, але це робить по відеозв'язку, продовжує записувати їх, так, щоб зберегти мову. Е, Чи молодь говорить румейською? От є це нове покоління? І чи був оцей момент повернення, коли молодь свідомо обирає говорити румейською для того, аби підтримати свою спільноту і чіткіше проартикулювати свою ідентичність? я вам скажу так: люди, які живуть, в селах, якось так, чим далі від, міста знаходиться селище румейське або румське, ну, я не можу сказати точно про румське, а ось в румейських, чим далі від міста, тим більше зберігається мова в сім'ях. Чим ближче до міста, як, наприклад, в Сартані, звідки я і моя мама, там менше зберігається і більше змішаних шлюбів. Але все ж таки люди використовують, і молоді люди використовують не тому, що це модно, або з ціллю зберегти, а просто тому, що вони так, ну, розмовляють, вони чують це від батьків. А ось тут, в Києві, люди вивчають мову. Хтось, пише правила, е, румейської мови, хтось записує слова, хтось пише вірші, і люди намагаються між собою використовувати румейську мову. А, Навіть під час, коронавірусу я організувала Zoom-ефіри кожної суботи, мабуть, вони були. І люди, які цікавилися румейською мовою, хотіли почитати, послухати, поговорити румейською, підключалися, і ми мали декількох носіїв мови, як моя мама і ще інші декілька людей, які допомагали нам читати румейські тексти і розуміти їх. І ось такі у нас ефіри продовжувалися декілька місяців. Це було дуже цікаво, і ви знаєте, ось тоді це був е, початок створення ось цієї громадської організації «Надазовські греки, Оруми і Ромеї». Тобто ті самі люди, які були тоді на Zoom-ефірах, зараз я їх зустрічаю тут. Це дуже цікаво. А чи були серед слухачів і учасників ефірів не надазовські греки? Можливо, українці, які зацікавились цією культурою, можливо, інші етноси? У нас є активіст, людина, М, яка робить дуже багато для збереження і нашої мови, і нашої культури. Олександр Рибалко, він українець. м. І він сам з Донеччини, але все життя живе в Києві. І ось коли він вчився у вузі, у вищому навчальному закладі, десь на Донеччині, познайомився, ну, десь поїхав з друзями. І йому розказали, що ось тут греки живуть. Він зацікавився, і з тих пір він знає набагато більше, я б сказала, ніж я. Але ми якось йшли довгий час паралельно, не перетиналися, і я знала, і я, скажімо так, він для мене як приклад був.
це дуже незвично, коли людина не дотична напряму до румейської крові, скажімо так, цікавиться цим. І не тільки румейською, а румською, він і урумською цікавиться, і за його ініціативи багато проєктів зроблено. Наприклад, я хочу вам показати. Угу. Знаєте, він спонукає людей робити речі. Він зацікавлює людей робити речі. І для мене було таке враження, що коли ми зустрілися в 15-му році, коли я можу сказати, що почалася наша дружба, то для мене була честь з ним познайомитись, а він був дуже радий теж зі мною познайомитись. Ми могли доповнювати знання одне одного, ми могли ділитися тим, що нам болить, те, що ми хочемо зробити, нашими ідеями. І ось у 22-му році ось такий урумський календар був виданий. Це все Саша робив, Олександр Рибалко. І тут деякі вирази урумською мовою з перекладом українською, назви місяців, назви днів тижня і свята, які припадають на цей місяць. І так по кожному місяцю. По кожному місяцю. Для надазовських греків, до речі, важливі свята. От люблять вони святкувати, бо ми всі виросли на якихось фільмах про греків, і там вони завжди якісь дуже натхненні, святкові, оце велике грецьке весілля, щось таке. А для надазовських греків це важливо? А вже ж надазовські греки такі ж самі люди, такі ж самі і українці, і греки, і любимо свята. Найбільше свято для ромеїв, для урумів є храмове свято. Тобто кожне село має свій храм, має свого святого, і ось у них це свято називається Панаїр. Панаїр – це свято храмове, дослівно. Що роблять у цей день, крім того, що йдуть до храму? Крім того, що йдуть до храму, зазвичай одна людина, яка, може, цього року чогось досягла або хоче бути вдячна за щось цьому святому, вона робила трапез. Трапез – це стіл. Тобто накривала стол і запрошувала селян, запрошувала музиків, які грали музику, щоб люди танцювали. І ось так проходили ці панаїри у кожному селі. І завжди панаїр завершувався традиційною боротьбою куреш, де головним призом був барашок. А як зрозуміти, хто виставляється цього разу? Бо не можеш одна людина завжди ставити всім стіл. Якось треба чергуватися? Мабуть, була якась система, і вони якось домовлялися, і щоб зробити стіл, треба ж було мати і гроші на це. Але якщо, знаєте, давали якусь обіцянку, може, святому, що от якщо ти мені допоможеш там досягнути якоїсь цілі, я виставлюся. Якось так от робили. Це треба дуже добре думати, що ти обіцяєш святому, особливо коли храмове свято – головне свято року. Так. І ще хочу показати ромейську абетку, яка була презентована, мабуть, за тиждень до вторгнення у 22-му році. Я була тут на презентації, вона проходила в Олівці, і це було дійсно таке свято. Ми всі сподівалися, що ніякого вторгнення не буде, і ось Микола Ахбаш писав ці віршики на кожну букву алфавіту.
І тут можна читати і українськими літерами, і грецькими літерами. І наша маріупольська художниця і моя добра знайома Анастасія Пономарьова, вона залучена до дуже багатьох проєктів надазовських греків, і вона робить ось ці малюнки, а, які стали вже таким ну, візитівкою наших ну, от, проєктів. Так. Це перша така абетка, яка вийшла, чи були до того якісь абетки Ні, бо за так, часів незалежності? е, Це ні, перша, да? ось ця перша, потім є у відеоформаті абетка і є абетка румейської мови, і це ініціатива українського козака, Угу. який дуже любить урумів і ромеїв. Так, і дуже багато для цього робить. Так. Це дуже цікаво. Та, я знаю, що в Надазов'ї живуть і греки, які послуговуються румейською, і греки, які послуговуються урумською, тобто тюркською говіркою. І я хочу запитати, які взаємини цих двох спільнот? От що їх об'єднує, якщо мова у кожного своя? Як я вже казала, урумів і ромеїв об'єднує віра, православна віра. Це головне, що є. Ну і далі це спільна історія. Спільна історія проживання в Криму, спільна історія виходу з Криму, ось цей важкий шлях до Надазов'я. І я вам хочу сказати, що коли заснували Маріуполь і грецькі села в Надазов'ї, то урумська мова була мовою адміністрації і суду в Маріуполі. Тобто все діловодство велося урумською мовою. Я точно не можу сказати, чому так вирішили на той момент, мабуть, керівники. А румейська була тільки в побутовому вжитку. Сказати, що у нас є якісь. Ам, а, Ми просто живемо поруч, називаємо себе греками. Не розділяємо, чи ти урум, чи ти ромей. Ми просто живемо. Я не пам'ятаю, от скільки живу, щоб були якісь конфлікти, щось заважало би нам спілкуватися. Так, але при всьому при тому, що урумська мова була мовою адміністрації, коли переселилися греки, вона менше зберіглася. І хоча було більше сел, де розмовляли урумською мовою, а зараз і менше людей нею спілкуються, і менше поетів. Є словник Гаркавця урумської мови, є в Україні виданий підручник урумської мови. Теж Саша Рибалко доклався до цього проєкту. І ось абетка урумська. Так, все важко, я б сказала. Але ми маємо щось робити. Ми не можемо сказати, що якщо важко, то нащо воно все одно втрачається, і давайте нічого не будемо робити, це не має майбутнього. Якщо це цікаво хоча б декільком людям, вони мають право цим цікавитися, про це говорити і робити якісь дії, щоб зберегти, і щоб, знаєте, пройдуть десятиліття і сторіччя, ми ж пишемо історію свого народу, і ми залишимо ось задокументовані ці факти, щоб не було так, що хтось спитає: "А що це за слово таке урум або румей?" І ніхто не зможе відповісти.
Ви знаєте, тут я згадала одну історію. Я 3,5 роки майже живу в Англії. І ось якось я зайшла в бібліотеку центральну в місті, де я живу. Там 3 поверхи і різні відділи. Я читаю надписи, про що книги там. І ось я на 3-му поверсі зустрічаю полички з надписом "Інші мови" або щось таке. А, і починаю переглядати корешки книг. І дивлюсь, написано, ну, англійською мовою, звісно, а, рідкі мови Європи. І я беру цю книгу в руки. Там буквально про кожну мову на сторінку чи на півсторінки текст. І я думаю, та ну не може бути, щоб тут була румейська. І що ви думаєте, я знаходжу там румейську мову? Про неї написано. Я от в Брайтоні, у Великобританії, в бібліотеці знайшла книгу, де згадується румейська мова. А цікаво, що вони пишуть? От що їм важливе? Ареал, хто говорить, чи там якісь Так, загальні там відомості? коротко Угу. подається історія, хто такі там пишуться маріупольські греки, тому що ми використовуємо і цю назву. І що ось є така мова, яка загрожена. І що ще, наприклад, як ми можемо в Україні не цікавитися нашими мовами, якщо навіть у Великобританії мене запросили в Оксфордський університет, в коледж Сент-Едмунд прочитати лекцію, презентацію про румейський язик. І я в 23-му році їздила в Оксфорд і там розказувала студентам і викладачам, які цікавились, так, про наш язик, про нашу культуру, про наш фольклор і все таке інше. От що я вам розказую зараз, я розказувала не тільки британським і українським студентам, а й з інших країн, які там вчаться, які цікавляться. Я приготувала їм наше традиційне печиво хоробе, пригостила їх там, і всі залишились дуже задоволені. І також один викладач цього університету, який працює в Оксфорді, він не зміг того дня приєднатися до нас, але він написав мені листа, і ми зустрілися в Лондоні з ним. Він знав Костоправа, він знав всі оці імена, що я сьогодні вам назвала, і він цікавиться Він цим. досліджує цю тему, так? Якимось чином він дотичний. Так, і ви знаєте, я коли йшла на зустріч з ним, я думала, ну добре, я ж не знала, хто він і що. Ну, тому що інформація, яку знайшла на сайті Оксфордського університету, це було про іншого викладача, який помер вже, який писав про румейських поетів, про Костоправа. Ну, знову ж таки, вони пишуть те, що є у відкритому доступі, і мені все це було відомо. Але для британців це абсолютно нова інформація. І ось ця людина, я думала, ну добре, я зустрінусь з ним там на 15 хвилин на каву. Ми сиділи 2-3 години і не могли наговоритися. Тому що ми розмовляли про одне і те саме, і нам боліло одне і те саме. Це дуже цікаво і це вражає, що люди на іншому кінці Європи так боліють за румейську мову і літературу. Давайте скажемо кілька слів ще про урумську, які контексти її функціонування, чи знаємо ми, можливо, про носіїв щось. Я розумію, що ви належите до надазовських греків, які спілкуються румейською, однак поруч живуть люди, які спілкуються урумською. І мені дуже цікавий оцей феномен. Це з одного боку про тюркські мови, але водночас це християнська спільнота. От для мене це було контрінтуїтивно. Розкажіть про більше. Я вам розкажу так, простими словами, щоб було доступно звичайному глядачу. Коли греки жили, наші люди, наші предки жили в Криму, вони жили поруч з кримськими татарами.
вони могли закохатися один в одного, одружитися. І ви ж розумієте, Це не було якось заборонено? ні, Ні? ні, це не було заборонено. І якщо, наприклад, дівчина приходила, кримськотатарська дівчина приходила в румейську або в урумську сім'ю, ну, в румейську, то вона вчила цю мову, наприклад, або навпаки, і люди вчили урумську. Ну, тобто, розумієте, це мікс мов. М. Це люди, які сторіччями жили поруч, змішувалися, і таким чином мова формувалася як урумська. А, І люди, звичайно, що якщо все залежало від того, де вони живуть. Якщо більше православних, то вони ставали православними, там хрестили своїх дітей або одружувалися з православними. І таким чином формувалася ось ця спільнота урумів, які розмовляють урумською мовою. І коли вони вже прийшли в Надазов'я, вони ж зберігали все це, але вони були виселені як православні. Я ж вам казала раніше, що деякі люди, які хотіли залишитись в Криму, вони приймали мусульманство тільки щоб залишитися там. А це могли бути і румеї. І ще досі ми спілкуємося з деякими кримськими татарами, і ми знаходимо спільні, наприклад, назви страв, які все ж таки навіть кримські татари визнають, що це румейські страви, румейською мовою називаються, тому що у них коріння тобто сама лексика має румейське коріння. І так, ось якось така історія. Я не є носієм або великим знавцем урумської мови, я дуже підтримую. Тому що це історія, це пласт нашої історії, і це треба зберігати. І є люди, які зацікавлені, які знають і пишуть підручники, і намагаються зробити, щоб зафіксувати те, що маємо на сьогодні, для майбутніх поколінь, так, і для історії. Мгм. Дякую. І наостанок я вас попрошу прочитати щось румейською. Можливо, у вас є якісь улюблені прислів'я або пісні, або якийсь вірш для того, аби ми послухали, як вона звучить із вуст носія. Так, у мене є ще один улюблений вірш, який теж а, любов до нього привела мені моя мама. Це вірш Леонтія Кир'якова «Аромата». Аромата це сни. Хоча я думаю, це якась трансформація. Я вже як філолог дивлюся. Арома на новогрецький це запах. Угу. А, Але у ромеїв арома це те, що в Греції кажуть орама, видіння, сновидіння. Так. І ось я прочитаю вам цей вірш. Він дуже ліричний і дуже мова красива в ньому. Повірте мені на слово. Повірте. О аромата Гальтея, кумбута, кіенварея, поспіхта стамена клосит, огнефу артам лосит, кумбуто харатик ферет, а тут ора чалка перет. Кізахла тізуй тимена, пшиз галтит тупунемену. О аромата Галтея, легусас і латарея. Про що тут оповідається? Це про солодкі сни, які приходять вночі. Подекуди ці сни приносять біль.
І коли вони приносять біль, то автор, просить їх, приходити, не так часто, рідше. Я думала приходити до сусіда, а не до нього. Рідше до нього приходити. Так, якось так. Дуже Мгм. красиво звучить. Дякую за прекрасну розмову, і я сподіваюся, що це підвищить цікавість до надазовських греків. Так, дуже дякую. Щоб мова розвивалася, нею треба говорити на вулицях і вдома, освічуватись у коханні і писати наукові статті. Мова має звучати всюди, а не лише в академічній спільноті. І ми в Ukrainerim долучаємось до процесу популяризації загрожених мов України. Якщо вам подобається те, що ми робимо, а ми на це дуже сподіваємося, то ставайте спонсорами цього YouTube каналу або обирайте зручну донейт-платформу внизу під відео. І тоді ми будемо робити більше і краще.